Сливи, яблука, груші, виноградники, соя, кукурудза, пшениця. Тут в селі Пістрялово розташоване фермерське господарство площею 300 гектарів. З 2012-го на його території і сіють, і садять, і вже розмірковують над спорудженням виноробень. Іван Федорович – фаховий агроном. Чоловік зізнається, досягти щедрих і прибуткових врожаїв – справа нелегка. Він зробив акцент на сімейному бізнесі, у якому важлива підтримка – розуміння усіх нюансів обраної справи рідними. Відтак в родині розуміли, стартовий капітал на збагачення працюватиме не відразу. Адже, наприклад, якісний виноград дозріває на 4-8 році висадження, а плодово-ягідні дерева починають родити лише через 2 роки. Не менш залежні фермери і від кліматичних умов. Зокрема, цьогорічні дощі вплинули на формування запізненням зав'язей, відповідно запилення, визрівання плодів. Вважаю, що побудувати господарство на одній культурі – це досить хибно, бо багаторічне насадження – це довготривалі укладення на багато років. І для щоб ці вкладення робити, треба десь брати кошти. В умовах нашого сьогодні дефіциту фінансування, складності отримання банківського кредиту, це складно робити. Тобто треба мати десь можливість отримати якийсь ресурс. Займатися землеробством у плані зерновиробництва чи інших культур технічних – це короткі гроші. І от заробивши ці гроші, можна розвивати, заробляючи на зернових культурах, можна розвивати багаторічне насадження. Це моя модель, я її так використовував. І так її розвивав. І наразі воно в мене працює вже. Орієнтир лише на яблучні сади обрав для себе фермер Старнівців. Вирощує їх, переймаючи досвід іноземців. Навіть оснащення для вирівнення рядів купує за кордону, каже міцніше. У цій справі економити, наголошує, не можна. Не догледіти – теж. Одне дерево похилиться, всі, що поруч, потягне. Плодові ж тут хоч на виставку. Не вище 3 метрів, не більше, ніж 100 соковитих яблук на кожному. Якщо фермер хоче мати і гарне, якісне яблуко, і щоб на слідуючий рік йому також вродило, то потрібно дотримуватися цих технологій. Якщо цього року я залишу на дереві 150 яблук, на слідуючий рік я можу мати 0 яблук. Ну, і це в нас, на жаль, таке на практиці було. І воно далі заходить в періодичність, і тоді одного року сад приносить врожай, наступного – ні. Цей сад посаджений у 2014 році. В загальному у нас 3 сорта Гала, сорт Голден і сорт Айдарет. Ці дерева вже 5 рік, як приносять врожай. В середньому 60 тонн з гектара, виходить, плодоношені яблук. Загальна площа 25 гектарів. До речі, наш регіон в перспективі може стати лідером з вирощування плодово-ягідної продукції. Адже площа насаджень, їх на Закарпатті, 13,5 тисяч гектарів. Свої фрукти ми експортуємо не лише в сусідні регіони, але й за кордон. Подібна ситуація і з ягодами. Екологічно чисті, вони користуються попитом по всій Україні. 1500 гектарів знаходиться в товарному секторі. Якщо виділити окремо галузь ягідництво, то ягідниками в нас займаються переважно населення господарстві. Загальна площа понад 300 гектарів знаходиться в населенні. Це вирощування в основному суниця. По товаровиробниках у нас досить таки зараз поширено займаються закладкою нових ягідників, це такої культури, як лохина. Лохина, тобто оця голуба ягода, блубері, вона майже посаджена в нашій області, майже по всіх районах низинних. Зокрема, можу виділити, що цю лохину посадили навіть в Міжгірському районі, це на високогір'ї понад 1000 метрів над рівнем морем, яка досить ефективно прийнялася і росте. Відтак, специфіка регіону, де значна площа, гірська місцевість і відсутність чорнозему змушує закарпатців надати перевагу садівництву ягідництву. Також звузити об'єми землеробства. Хоча прогнозована посівна площа цьогоріч майже 180 тисяч гектарів. Що ж до виноградарства, нових господарств, які б цим займались, практично нема. А ті, що діють, зосереджені у Берегівському, Мукачівському, Іршавському, Виноградівському та Ужгородському районах.